Ганна з хлопцем. Переселенці будуть голосувати у Покровську. Як це зробити з допомогою ID-карток, дізналися заздалегідь. Яка різниця ID-карти або паспорт, то ж все одно документ. Удостоверення личності, бланк видали, ти якби взяла свій вибір і все. Я просто сама з Донецька, і я міняла місце реєстрації. Українці з пластиковими або книжними паспортами голосують однаково, заповнюють фахівці. Посвідчення нового зразка – повноцінний документ. Уся необхідна інформація зберігається на спеціальному чипі. При собі необхідно мати паспорт громадянина України. Він може бути як паперовий, так і пластиковий – це ID-карточка. Підходять до члена виборчої дільниці, пред'являють його і вже члени виборчої дільниці видають бюлетень. Однак проголосувати зможуть не всі володарі ID-картки, адже пластикове посвідчення видається з 14 років, а право обирати голову держави громадяни набувають пізніше. Мають право голосувати всі громадяни України, частіше 18-літнього віку. Дільниці чекають на виборців із 8 ранку до 20 вечора. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».